Зруйновані будівлі та понівечені людські долі. Саме таке залишили по собі окупанти у Херсоні. Порожні вулиці, по яких де-не-де ходять люди. Це місто, де на одному боці річки намагаються жити українці, а на іншому все ще перебувають окупанти. Тут, у місцевій лікарні, надають допомогу військовим та тим, хто постраждав від війни. Аби підтримати заклад, австрійські партнери привезли сюди медикаменти та відповідне устаткування. Ми приїхали на схід України, це не вперше. Ми привозимо відповідну медичну допомогу, допомагаємо нашим друзям-українцям, це наші брати. Сьогодні війна в Україні і друзі з Австрії не лишилися осторонь. І це вже п'ята поїздка, яку вони приїхали до нас. Місцева лікарня як за часи окупації, так і після звільнення міста зазнала значних обстрілів та руйнувань. Тому ліжка, крісла для пересування маломобільних хворих та інше медичне устаткування тут вкрай необхідне. Ми привезли ліки, інсулін, лікарняне обладнання, дитячі іграшки та одяг для дітей. Враження від Херсона були приголомшливими. Коли ти бачиш зруйновані будинки на фотографіях, це зовсім інше, ніж коли ти бачиш це все в реальності. І ми обидва були дуже вражені цією ситуацією. Все це в операційному блоці вдалося довести у Східну область волонтерам. Долучилися до зборів гуманітарної допомоги для України лікарі установи, де працює Барбара. Всі гранти ми зібрали завдяки пожертвам, друзям, компаніям, які пожертвували багато грошей, на які ми купили ліки, а також різні речі для лікарень і лікарів. Австрійські партнери вражені тим, що побачили. Кажуть, що і надалі намагатимуться активно підтримувати Україну у такі складні часи. Волонтери впевнені, що після спільної поїздки у зону бойових дій співпраця та дружні зв'язки між країнами стануть лише міцнішими. Ми хочемо продовжувати підтримувати Україну в майбутньому. Це важливо для нас, тому що ми маємо такі близькі стосунки з нашими друзями в Україні. І саме тому ми хочемо продовжувати допомагати в майбутньому, навіть після закінчення війни. Наразі війна в Україні триває, тому підтримка кожного у цій нелегкій боротьбі є неоціненною для нашої держави. У лікарні продовжуватимуть лікувати наших військових та тих, хто цього потребує.